цьому відео ви побачите неймовірний світанок в Каппадокії, коли сотня повітряних куль здійнялася в небо. Сьогодні пробудемо цілий день в цьому регіоні, побачимо прекрасні долини, які тут є. А також побуваємо в містечку Гюрюме. Пройдемось вуличками, поспостерігаємо за людьми, за тим, що тут продають. Буде багато чого цікавого. Тож запрошую вас до цієї неймовірної подорожі. У нас сьогодні буде насичений день, і він вже починається. Всім доброго ранку з Каппадокії, з міста Усть-Чехсар. Ми сьогодні рано встали, щоб побачити, як злітають ці повітряні кулі. І зараз біжимо. Так вийшли на вулицю, дивимося, а вони вже літають. Так класно. Підходимо зараз до фортеці цієї. І вон вони в небі. Подивіться, скільки їх. Вау! Я вперше в житті бачу таке. Відчуття просто неймовірні, якісь космічні. Мабуть, я повітряну кулю бачила тільки по телевізору. Небо починає розфарбовуватись в рожевий колір, але світанку ще немає. Біля фортеці також є люди, які спостерігають за кулями. Я знаю, що влітку людей, які будуть літати на кулі, збирають уже о 4 ранку. Ну а зараз вже 7. Вчора ми тут спостерігали захід сонця, це було вражаюче. А зранку по-своєму тут дуже гарно. Особливо це побачити ці кулі в небі. Я не знаю, чи передасться це через екран, але це таке неймовірне відчуття. Ось ми і зустрічаємо світанок тут. Сонечко ще не встало. Позаду мене більше, ніж 100 куль літає. Я думаю, що там такі відчуття у людей, які в них знаходяться. Але бачимо, що вже багато їх сідає, а світанок так ще й не настав. Просто неможливо відірвати очей, стоїш і не помічаєш, як плине час. Так виглядає скеля-фортеця, біля якої ми вчора гуляли.
Я думаю, що сонце б вже давно би вийшло, але в тому місці, де повинно воно сходити, висить чорна хмара. І, мабуть, воно за нею. Я бачу, що кулею добре керують, бо вони то підіймаються високо вверх, то спускаються вниз прямо до долини. Кулі починають різко скидати висоту. Ось ідуть уже на посадку. Те, що ми прочитали в інтернеті, що кулі літають 50 хвилин, але ми вже тут стоїмо біля години, і вони ще досі літають. Зараз вже стало набагато світліше на вулиці, і ми бачимо, якого різного кольору ці кульки. Це все, що попереду мене, це готелі і ресторани. Ось навіть у цій скелі є ресторанчик. І можна поселитись прямо десь тут. Уявіть собі, що ви ось так зранку прокинулись, вийшли на двір і спостерігаєте таке явище. Вчора ввечері я не могла так добре роздивитися саму долину, а сьогодні бачу, що скелі різних кольорів. Є рожевого кольору скелі, є такого більш зеленого. А сонечко все так і не може вийти з-за цієї хмари. Але все, коли заливається сонячним світлом, починає грати такими неймовірними фарбами, і все починає виглядати так яскраво. Нарешті в нас світанок. Сонечко вийшло. Так, це космос. Все виглядає дуже класно. Якщо в той бік подивитись, ось сонечко. І ми знаходимося
біля такої фортеці. Клас. Зайшли у кімнату, яка тут в скелі видовбана. Можете поглянути. Ось так жили тут люди колись. А кулі все досі літають. В той бік літають шари. Тут ця фортеця, скеля. Треба бути обережним, щоб не впасти в такі. А там он такий каньйон. Блин, я эти дома видел во сне. Вирішили пройти ще по вуличкам містечка. Побачимо ще якісь цікаві місця. Ось така вузенька вуличка. І поряд готелі. Зараз піднялись на ось такий видовий майданчик. З нього відкривається вид гарний на місто, на каньйон. Тут всюди розташовані готелі, можна поселитись чи з видом на каньйон, чи з видом на фортецю. Всюди буде гарно. Але ж в готелі ми не сидимо, а будемо все одно десь їздити. І кицька, мабуть, кудись зібралась. Зранку на вулиці було прохолодно, може десь 8 градусів, а тільки но виходить сонечко, зразу становиться набагато тепліше. А ми продовжуємо гуляти містечком. Зараз ще підійдемо до одного гарного місця поближче до каньйону. Гуляємо, як завжди, без навігаторів. Головне не заблукати по цим вуличкам. Гляньте, як тут гарно. Ось так відходиш в інший бік і знову неймовірний вид. Які тут скелі цікаві, різної форми.
цієї точки дуже гарно видно весь каньйон. Просто ось так стій і милуйся. Оце ранок у нас сьогодні. Звідсіля добре видно все містечко, як тут розташовані будиночки. А ми вже починаємо йти до нас в готель, бо у нас ще повинен сьогодні бути сніданок. До речі, я не сказала, скільки коштує наш готель. 35 євро за добу зі сніданком. Тут багато різних сувенірів цікавих. Зараз швиденько поснідаємо і будемо їхати досліджувати Каппадокію. Так виглядає турецький сніданок. Все було смачно. Не втрачаємо часу, попереду у нас дуже цікавий день. Тут всі містечка розташовані дуже близько одне до одного. А що подивитись? Ось звернув ось так в будь-яку сторону від дороги. І вже щось новеньке. Сьогодні вранці ми були ось там біля фортеці, а зараз бачимо все містечко знизу і дорога, яка тут проходить. Це назва міста. Зараз ми звернули ліворуч від дороги і ось перед нами цей каньйон, який ми бачили зверху. Зараз все ближче. Подивіться, яка краса. Восени тут дерева ці різнокольорові. Просто ось так стоїш на краю скелі, наче десь не на землі. Їдемо трохи далі. Думаю, що побачимо ще дуже багато красивих місць. Зараз ми вже знаходимося ближче до міста Гюріме. І ця долина, над якою сьогодні вранці літали кулі. Ось так вона виглядає. Боже, щось неймовірне. Тут повсюду ось такі видові майданчики, на які ти можеш підходити, дивитись, а потім йти далі. В таких місцях час просто зупиняється. Це космос. Ми просто ось так під'їжджаємо машиною, десь її залишаємо і гуляємо. Це тут такі видові площадочки, просто ось так ідеш. І зараз в день багато груп підвозять автобусами,
а ми самі тут. І добре, що тут ніде нічого не загороджено, так якось буває в якісь туристичні місця приїжджаєш, все позагороджують, ніде не підійти, а це ось так зверху йдеш і все спостерігаєш. Види просто космічні. І я думала, що тут гарно, але що настільки тут якісь такі відчуття виникають, особливо отам біля фортеці, що ми вранці гуляли і вчора ввечері, в мене так запаморочується голова. Я не знаю, прямо ось так ідеш і якось себе відчуваєш в якесь місце таке. Тут, мабуть, були такі процеси геологічні, дуже сильні, і я відчуваю оце все, таку енергетику цього місця. Деякі мандрівники сюди приїздять ось так автобудиночками. Оці всі кам'яні виступи, вони всі різних форм, різних кольорів. Дуже цікаво за цим всім спостерігати. В такому місці хочеться стати пташкою і пролетіти всю цю долину. Скільки я не прочитала інформації, ніде не знайшла, що тут була вода. Просто сказано, що там дощі, але дивлячись на ці всі скелі такі, мені здається, що все-таки тут може було чи море, чи річка. Ну, мені здається, що просто вітер не міг таке зробити. Ще одна теорія, що вулкан вивергався не з одного місця, а було багато точкових вивержень, і вони це ось так застигли, а потім вже така форма в них з'явилась. Зараз вирішили ще поїхати на іншу сторону дороги, побачимо, що там. Їдемо з однієї сторони, переїхали на іншу, підходимо, а тут такий класний каньйон. В кадрі він здається не таким глибоким, як є. Дуже красиво. Всі долини тут мають якусь назву, наприклад, та долина перед фортецею, долина голубів. Не знаю, яку назву має ця, але просто милуємося красивою природою. На вулиці вже набагато тепліше, ніж вранці, вже роздяглися, можна засмагати. Але ж ми так нічого і не вирішили за повітряні кулі. Так і не знаємо, чи будемо на них літати, чи ні. Якщо вдасться нам домовитись, то це тільки завтра вранці, а потім вже нам треба їхати назад.
Але вже за цей час навіть ми стільки всього побачили, що навіть якщо ми не політаємо, то просто побувати тут – це саме головне, що можна зробити. Зараз їдемо в Гюріме, вже була табличка з надписом цього міста. Бачимо тут такі великі скелі зразу. Зараз припаркуємо машину і підемо гуляти по містечку. Зразу що кидається в очі, що це більш таке туристичне містечко. Тут набагато більше людей, машин. Все тут складається з невеличких кафешок, ресторанчиків, готелів. Ось продають такі коври. Багато ювелірних виробів різних, дуже гарних. Можна орендувати собі такі авто для фотосесії. Бачите, наскільки тут більше туристів. Але по-своєму це містечко цікаве. Кому подобаються такі більш людні місця, то може варто і тут поселятись. Але мені більше сподобалось наше містечко, де ми проживали. Дуже багато різних сувенірів. Ось фарфор такий. І готелі, які прямо в скелі. Просто гуляти тут важко, бо тебе всюди запрошують, ці різні кафешечки. Ми вже підходили в декілька місць, де є бронювання куль, попитали, які ціни. Сказали, що від 270 і до 240 євро за одну людину. Для нас це так дороговато, так що, мабуть, літати ми не будемо. Все ж таки, як красиво тут восени. Так дуже незвично все виглядає. Зараз ми виїдемо за місто, подивимося, що там. За Гюріме розташовані свої долини. Ось які красиві коники тут. Бачите, люди ось так під'їздять і просто тут гуляють, все роздивляються.
А ми зараз ще приїдемо в одне місце дуже красиве. Интересно. Каппадокия будет видно сверху. Зараз ми приїхали до одного з найдавніших поселень в Каппадокії – це селище Кавусін. Перші люди тут жили у 1 столітті нашої ери. Ну а сучасне селище повністю туристичне, але тут гарна природа. І ось ми трошки відійшли і зразу побачили ось таку долину. Тут неймовірні кам'яні гриби, як наче хтось їх вирізав. Як ці каміння можуть ось так зверху лежати, не знаю. Зараз ми знаходимося десь внизу цього каньйону. Ми вирішили піти по стежці і подивитися на всю долину зверху. Дуже красива долина тут. Ми вже піднялись на пагорб, і відкривається ось такий вид на селище і скелю, в якій видовбані такі домівки, де жили люди. Ще одне неймовірне місце в Каппадокії. Тут є дві давні церкви. Церква Святого Іоанна Хрестителя, одна з найстаріших у Каппадокії, датована 5 століттям. І церква Ніколи, розташована ближче до підніжжя скелі. Кавусін знаходиться між долинами монахів та долиною кохання, двох найвідоміших місць в Каппадокії. Як же добре, що ось так можна сюди піднятися і просто побачити все так зблизька, і наче так доторкнутись до виникнення цих місць. Що можу сказати? Це незабутнє місце, як і всі місця в Каппадокії. Вони начебто і схожі, і всі відрізняються між собою. Таким був наш сьогоднішній день в Каппадокії. Ми ще трохи поїздили по цим долинам. Тут є платні в'їзди, але можна ось так і безкоштовно всюди їздити, все дивитись. Ввечері ще й зайшли, щоб повечеряти. День сьогодні був просто неймовірний. Надію, що вам сподобалось відео. Обов'язково підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. В наступному відео покажу ще дуже багато чого цікавого.
будемо спостерігати, як проходить зліт повітряних куль. Побачимо, наскільки вони великі. Обіцяю, це буде грандіозне видовище. До нових зустрічей!